Черги в судах та приповнені морги, прогнозують експерти у разі набуття чинності змін до кримінального законодавства. Чому містяни платять різну комуналку, коли живуть у однакових будинках? І наскільки можуть різнитися рахунки? У скільки обійдеться оренда авто у Вінниці та де можна взяти машину на прокат? Нова розробка Мольфару, спостережний пристрій для блокпостів, вирушив на передову. Жити повноцінним життям допоможуть 850 тисяч гривень. Вітаю! Підсумовуємо тиждень разом. Це «Постфактум» на телеканалі «Віта». Про все детально розкажу я, Лариса Бондар. Скільки доведеться чекати рідним на поховання покійника? Питання тижня, що минає. Воно викликало бурхливі емоції в українців. Все через правки нардепа Андрія Лозового до Кримінального процесуального кодексу. Вони начебто мають забезпечити повне та неупереджене розслідування справ. Та ось експерти твердять, у правках чимало прогалин. І поки система налагодиться, сутужно доведеться родичам померлих. Три дні на поховання. В такі терміни звикли прощатися з небіжчиками українці. Та нині чимало розмов про зміни в кримінальному судочинстві. Мовляв, тепер ці терміни можуть затягнутися. А все через експертизи. Раніше, виїжджаючи на місце злочину або раптової смерті людини, слідчий призначав дослідження одразу. Тож у більшості випадків похорони відбувались за три дні. Тепер же, згідно новацій, їх призначатиме суд. А це додатковий час на розгляд. Ці люди змушені будуть самі йти в суд вирішувати питання, йти до слідчого, щоб швидше рішити ці питання. Ну, в той час, коли вони повинні думати тільки про прощання з рідною душею, коли вони нуждаються в підтримці і допомозі, ми, виходить, створюємо їм такі недопустимі перешкоди. Розбирається із нововведеннями і керівництво обласного бюро судмедекспертизи. Вивчивши документи, зазначають, чекати на рішення суду доведеться не всім. Це не стосуватиметься людей, які померли за віком або внаслідок затяжних хвороб. Ті люди, які там стояли на обліку, тривало хворіли і таке інше, їм повинні виписувати свідоцтво про смерть сімейні лікарі, так як це було і раніше. Особи, які померли в закладах охорони здоров'я, знову ж таки, від захворювань, так само, як і раніше, направляються на патологоанатомічне дослідження, робиться розтин патологоанатомічний, і патологоанатом виписує лікарське свідоцтво про смерть. Постає питання, де зберігати тіла тих людей, яким все ж потрібна експертиза, але рішення суду щодо її проведення не винесено. В тих моргах, де є холодильники, це така проблема невелика. Але ж є наше Вінницьке обласне бюро, має 17 районних відділень, де майже ніде немає холодильників. І така ситуація не лише по Вінницькій області, а й по Україні в цілому. І чим довше суд зволікатиме з дозволом на експертизу, тим більше тіл збиратиметься в моргах. Зросте навантаження й на Феміду, прогнозують у поліції. Адже, до прикладу, всі слідчі області з клопотаннями змушені будуть звертатись лише у міський суд. Якщо брати в цілому по області, то в нас працює 390 практичних слідчих. І закон зобов'язує їх усіх звертатися з такими клопотаннями винятково до Вінницького міського суду. Якщо взяти до уваги, що в суді працює 5 слідчих суддів, звичайно, що люди і хворіють, і йдуть у відпустку, тобто реально може бути менше цих суддів, то можна уявити, яке буде навантаження. І це не лише справи за вбивствами чи раптовими смертями. Це й експертизи по крадіжках і зняттю побоїв. А іноді лише одна справа вимагає до десятка досліджень. Чи встигатимуть вкладатись судді в прописані законодавчо терміни, покаже час. В самісінькому центрі Вінниці відкрився вхід у старовинне підземелля. Проваля утворилося на подвір'ї художнього музею поруч із краєзнавчим. Знахідка зацікавила дослідників історії міста. Запевняють, це залишки домініканського монастиря. Монахи використовували їх як комори. Спорудили підземні ходи в 17 столітті. Ведуть вони до Спасу Преображенського собору. І такі лази не поодинокі на території комплексу Мури.
Опалювальний сезон добігає кінця. Зовсім скоро суми у платіжках за комірне зменшаться, адже не потрібно буде платити за тепло. Однак протягом зими багато вінничан переймались питанням, чому вони сплачують за опалення більше, ніж, наприклад, їхні друзі чи рідні. Причини з'ясовувала Тетяна Орлова. Олександр мешкає у типовій двокімнатній квартирі площею 48 метрів квадратних. На опалення щомісяця витрачає 1200-1300 гривень. У минулому році, наскільки я пам'ятаю, 1500 гривень ми платили в найбільш такі пікові періоди щодо морозів. Ігор живе у будинку поряд у такій же квартирі, як і Олександр. Однак за тепло сплачує менше. Десь під тисячу. Так, приблизно це жінка займається, вона там до копійки рахує. Обидві багатоповерхівки звели у 70-х роках минулого століття. Мають вони однакову кількість квартир, загальнобудинковий лічильник та однакове під'єднання до мереж централізованого опалення. Тепла щомісяця споживають також у рівній кількості. Чому ж рахунки за нього надходять різні? Питання може бути тільки в одному, що десь, наприклад, мешканці виставили витрату нормативну, а десь попросили, я думаю, щоб виставити трошечки більше, і тому в цих будівлях така різниця. Хоча треба звертати увагу і на заходи з термоізоляції, модернізації внутрішньобудинкової мережі. В обох будинках тепломережі знаходяться у підвалі, однак у багатоповерхівках, в якій живе Ігор, вони утеплені, що дозволяє заощадити кілька сотень гривень щомісяця. Проте це не єдиний спосіб зменшити суму у платіжці. Допомагають також утеплення будинку та встановлення пластикових вікон. Тобто, якщо ми утеплюємо будинок там пінопластом чи мінеральною ватою, ми відповідно збільшуємо термічний опір проникненню тепла назовні. Тобто, чим більше опір стін до проникнення тепла, тим менше вони витрачають теплової енергії. Не менш важливу роль відіграє і розподілення тепла по будинку, кажуть у Міськтеплоенерго. Аби воно було рівномірним, на стояки потрібно встановити спеціальні балансувальні крани. Потреба квартири, які знаходяться ближче до подачі теплоносія, прижати. І таким чином ми на квартири, які знаходяться на кутових частинах будівлі, ми виходить вирівнюємо розподілення теплоносія по всьому будинку і забезпечимо рівномірний прогрів. Це дозволить зменшити витрати на воді. Стежити треба і за приладами, що фіксують об'єм тепла, яке надходить на будинок. Якщо ці роботи мають виконувати теплопостачальні організації перед початком опалювального сезону, то заходи із енергозбереження – справа мешканців. Завдяки термомодернізації можна заощадити до 40%. Так, утеплення стін дозволяє зменшити витрати тепла на 20%. Встановлення пластикових вікон на 10%. Утеплені мережі заощаджують від 3 до 5% тепла. Тож, аби наступної зими не бідкатися через великі суми за обігрів помешкання у платіжках, подбати про їх зменшення зараз саме час. 100 тисяч гривень розподілять між вінницькими журналістами. Вже вдруге в області стартує конкурс на кращі статті, сюжети та повідомлення про децентралізацію. Участь у ньому можуть взяти онлайн-медіа, друковані видання, теле- та радіокомпанії. За перші місця журналісти отримують по 10 тисяч гривень, за другі – 6, за треті – по 3 тисячі. Загалом буде 18 призових місць. Заявки потрібно надсилати на адресу konkurs.rada@gmail.com. Кожен учасник може подавати до 3 матеріалів. 3,5 тисячі гривень штрафу доведеться викласти за букет первоцвітів. Це стосується як продавців, так і тих, хто вирішив купити червонокнижну рослину. Адже відповідно кодексу це адміністративне правопорушення, і воно передбачає матеріальне покарання від 510 до 3655 гривень. Зокрема, за одну зірвану рослинку людина заплатить державі 62 гривні. Відстежують незаконну торгівлю муніципальна поліція, патрульні поліцейські та державна екологічна інспекція. Національний банк України працює над введенням в обіг нових монет номінальною вартістю 1, 2, 5 та 10 гривень. Регулятор запроваджує їх, аби витіснити з ринку частину банкнот. Розраховуватися монетами і банкнотами відповідних номіналів можна буде одночасно, доки ті природно та поступово не замістять останні в обігу.
Росіянин у Вінниці вирощував коноплю. В орендованому приміщенні будинку на Старому місті уродженець міста Сочі Російської Федерації облаштував теплиці, де і розводив заборонені рослини. Для їх вирощування господар створив усі необхідні умови та відповідний мікроклімат. Підключив лампи денного освітлення, додатковий обігрів, систему поливу та вентиляції. Викрити допомогла пожежа в будинку. Після її ліквідації поліцейські під час обстеження будівлі виявили 190 кущів конопель і насіння. За такий злочин передбачено покарання терміном від 3 до 7 років позбавлення волі. Вінницькі поліцейські долучились до всеукраїнського флешмобу «Кобзар. Серце України», коли впродовж тижня у різних містах лунають вірші та пісні на слова великого поета. Тож разом із вихованцями дитячого садочка «Теремок» поліцейські згадували творчість Кобзаря. У художньому музеї малеча презентувала його малюнки та декламувала вірші. Потім усі учасники флешмобу поклали квіти до скульптурної композиції Тараса Шевченка. Намітилася термінова поїздка, але немає на чому їхати. Тепер це не проблема. В Україні набирає обертів ринок прокату автомобілів. Взяти в оренду можна як звичайну «Ладу» економ-класу, так і сучасну, нафаршировану різними автоноваціями іномарку. Але від того, яку ви оберете машину, залежатиме сума, що доведеться заплатити за неї. Ціна прокату за добу починається від 10-15 доларів і може сягнути навіть 200. Двічі взяти авто на прокат в Україні довелося Сергію. І двічі без пригод не обійшлося. Перша машина обламалася на півдороги, тож чоловік кілька годин чекав на заміну. Вдруге, попри бронь, він замість обіцяної іномарки з кондиціонером отримав 99-й «Жигуль». Та ще й коли повертав його власникам – несподіваний сюрприз. Ззаді на дисках не було колпаків. Коли я брав, я уваги не звернув. Але коли я повертав машину, мені сказали, що там вони були. Ще купляв колпаки, 4 колпаки нових, які мені обійшлися ще тоді на той час, десь гривень 500. Ринок прокату авто в Україні є, хоча й не розвинутий, як у Європі. 70% його клієнтів – іноземці. Українці ж беруть в найм машини, коли власні в ремонті, а ще для туристичних поїздок, відряджень та зустрічі іногородніх чи закордонних делегацій. Вартість прокату залежить від класу авто та терміну, на який його орендують. Чим він довший, тим нижча ціна. У Вінниці прокат 99-го ВАЗу на день обійдеться у 25 доларів. Та коли орендувати таку машину на місяць, доба стане у 12 доларів. День прокату іномарки в залежності від її стану та начиння коштуватиме від 40 до 60 доларів. Елітного авто – більше 80, але коли подібні машини позичати на місяць і довше, їхня оренда буде вдвічі дешевше. Прокат супердорогих автомобілів починається від 180 доларів на добу. Для оформлення договору оренди необхідно мати паспорт та права. Процедура нескладна. Обидві сторони підписують папери, зокрема акт прийому і передачі машини. В ньому фіксують усі наявні в авто пошкодження, умови його експлуатації, терміни оренди та інші деталі. Сплачується завдаток і після цього відбувається передача ключів. Готуємо договір проката і доставляємо автомобіль, либо на, як правило, це либо железнодорожний вокзал, либо аеропорт, либо по городу, по указаному місту. Ця передача автомобіля вже по підготовленим документам составляє порядка 50 хвилин. Автомобіль видається з повним баком бензину і також клієнт його повертає. Компанія, яку очолює Тетяна, здає машини лише тим, хто має стаж водіння не менше 3 років та вік старше 21-го. За умовами прокату, автомобіль потрібно повернути в тому ж стані, що й при видачі. Клієнт попадає в ДТП. В цьому випадку відповідальність на себе бере страхова компанія. Автомобілі всі застраховані, і каска, і громадянська відповідальність. Якщо щось по вині клієнта, скажімо, відламав, щось відбив, то, відповідно, оформляється теж актом повреждення, і ця сума оплачується клієнтом. Орендувати автомобіль можна і у звичайних автовласників, тих, які мають машини та за певних причин наразі не їздять на них. Кілька місяців тому в Україні запустили онлайн-платформу. Ідея належить вінничанину Ігорю Добрянському. Він свого часу займався прокатом авто у Вінниці. Згодом вирішив розширити географію бізнесу. Тепер допомагає через інтернет винаймати та здавати приватні авто. Будь-який автомобіль, який їздить по дорозі, в будь-якій країні світу може потенційно здаватися через проект через стартап sizecar.com. Ось все, що потрібно власнику авто, це завантажити свій автомобіль на сайт, додати фото, тобто декілька хвилин, і авто вже в пошуку. Це абсолютно безкоштовно для власника автомобіля.
На сайті власник авто вказує умови, за яких погоджується його здавати. До прикладу, вік водія, суму авансу, у яких цілях може використовуватися машина та скільки кілометрів на ній зможе проїхати винаймач. Тут же адміністратори допомагають заповнити договір, який сторони підписують при передачі машини. Ціни у нас дешевші, ніж локації всюди можна взяти в будь-якому, да, маленькому місті, в селі. І взагалі великий вибір класів авто. Ну а щоб не потрапити в ситуації, у яких побував герой нашого сюжету Сергій, експерти радять під час укладання договору оренди та передачі машини сфотографувати її на телефон з усіх боків та всередині. А ще при оформленні паперів простежити, аби всі подряпини чи поламки були вказані в акті передачі. Нові машини цього тижня подарували рятувальникам Вінниччини. Автомобілі використовуватимуть не лише для ліквідації пожеж, а й для допомоги при ДТП та у інших рятувальних заходах. Вони оснащені сучасними гідравлічними інструментами, бензорізом, освітленням та насосом та розраховані на 6 чоловік особового складу. Ця техніка, вона краща, ніж та, яка була минулого року вручена, 19 позиціями, розумієте? Наприклад, 3 позиції по насосу, тобто вона усовершенствована ще більше, і вона проща. І якщо порівняти одну і другу, вони вроді однакові, але ця вже трошки краща. 3 із 5 машин вирушать до Козятинського, Хмельницького та Тиврівського районів. Інші 2 поповнять Вінницький автопарк. Окрім цього, рятувальники вперше отримали спорядження для піротехніків. 40 бронежилетів, стільки ж касок та 5 радіостанцій. Все майно закуплене за кошти Державної служби з надзвичайних ситуацій. Коштує 24 мільйони гривень, з них 500 тисяч витратили на обмундирування для піротехніків. День українського добровольця відзначила Україна цього тижня. Його в державі започаткували минулоріч. Дату обрали не випадково, адже саме 14 березня 2014-го 500 бійців одразу з Майдану поїхали на полігон у Новій Петрівці, що під Києвом, для формування першого добровольчого батальйону. Тож у цю середу у Вінниці представники влади та громади вшанували хвилиною мовчання полеглих на сході героїв. Поклали квіти біля пам'ятного знаку Небесній Сотні. Двадцятьом 5 атовцям з нагоди Дня українського добровольця вручили подяки та грошові премії від міської влади. Ну а що спонукало хлопців тоді піти на війну? Один із очевидців тих подій розповість у матеріалі далі. Это уникальная фотография во время штурма позиций на Іловайську, когда пытались прорваться к батальону Донбас, чтобы разорвать кольцо. Не вдалося. З жалем згадує атовець Олексій Логачов. В тому бою він втратив 3 побратимів. Саме тому, зізнається, переглядати фотографії з фронту він не любить. За кожною з них своя історія і зазвичай не дуже приємна. Один із ребят, который на этом снимке есть, получил тяжелое ранение, подорвался. Он сейчас без ноги. Один погиб. На буремному Донбасі Олексій Логачов провів 2,5 роки. Пішов добровольцем у 2014-му. За плечима мав бойовий досвід Афгану. Це і підштовхнуло чоловіка стати на захист цілісності та кордонів України. Я все прекрасно розумів, в якому стані знаходилася армія. Извините за выражение, ребята, в глаза автомат многие не видели. Я очень не хотел бы, чтобы люди гибли по незнанию. Сьогодні Олексій – один з 25 вінничан, які отримують подяки та грошові премії від мерії. Служу народу України. Нагороджують з нагоди Дня українського добровольця. Його встановила Верховна Рада минулоріч, адже саме 14 березня 2014 року 500 бійців з Майдану поїхали на полігон у Новій Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Саме завдяки добровольцям вдалося зупинити російського агресора, що дало можливість мобілізувати сили в тилу і озброїти армію. Скільки добровольців воювали у зоні АТО й досі не підрахували. Фахівці кажуть, зробити це неможливо. Обліку як такого не було. Однак є точна цифра загиблих. З вінничан добровольців на буремному сході полягло 7.
Близько 3 тонн гумвантажу відправили до зони АТО цього тижня вінничани. В посилці – продукти, медикаменти, термостійкі, захисні комбінезони для механіків, які не горять і не тліють. Також волонтери передали військовим нову розробку мольфару – пристрій для спостереження на блокпостах. Він має захистити хлопців від куль-снайперів. А ще на схід поїхали будівельні матеріали, потрібні для створення бойових позицій. Треба бліндажі робити, треба робити землянки, окопи, там це все інше. Відповідно, воно там утепляється, формується якась там позиція, щоб сховатися. Окрім того, за гроші, що зібрали під час аукціону конкурсу «Міс Вінниця-2018», а це понад 46 тисяч гривень, закупили тепловізори та запчастини для фронтових авто. Волонтери констатують, останнім часом допомагати фронту стало важче і називають дві причини. Перша – недовіра через псевдоволонтерів, які, прикриваючись допомогою, наживаються самі. Друга – люди звикли, що в країні йде війна. В Україні пропагують і популяризують службу за контрактом у Збройних силах України. У пріоритеті вона і у вінницьких військових комісаріатах. Цієї призовної кампанії в області вже 200 вінничан, серед яких 16 жінок зголосилися піти в армію за гроші. Чим приваблює їх служба за контрактом, розповість Олена Гук. Вінничан запрошують на військову службу за контрактом. Нині вона в пріоритеті. Вимоги до кандидатів прості. Головне – ніякого кримінального минулого. Треба бути палким патріотом, до того ж обов'язково освіченим при роботі та мати міцне здоров'я і взірцеві сімейні стосунки. А головне – велике бажання служити на благо вітчизни. Звичайно, перевага надається військовослужбовцям, які будуть проходити службу в бойових частинах. А також є можливість проходити службу в частинах забезпечення життєдіяльності Збройних сил України. Тих, хто з військовою справою не мав справи, навчатимуть у навчальних центрах Збройних сил. Упродовж 3 місяців контрактники опановуватимуть спеціальності. Серед популярних – сапер та гранатометник. Роботу пропонують навіть в армійському оркестрі. До присяги ж їх приведуть по завершенні загальновійськової підготовки. Якщо це військовослужбовці жінки, вони практично проходять службу біля місць фактично їх проживання. Якщо це військовослужбовці, які проходили, брали участь раніше в зоні проведення терористичної операції, вони переважно бажають проходити військову службу в зоні проведення терористичної операції, бажають проходити службу зі своїми побратимами. На контракт беруть чоловіків віком від 18 до 60 років, жінок – до 40. Наразі у військкоматах тривають медичні огляди. Вузьких спеціалістів проходять, як і строковики. З 300 – 90 придатних. Серед найпоширеніших патологій – плоскостопість, язви шлунку, проблеми із хребтом та неврівноважена психіка. Багато от останнє час у нас по дерматологу. А проблеми по дерматологу, ну, видимо, зв'язані з високою сонячною радіацією. Я взагалі в цьому році столкнувся, от смотрели, коли приписка йшла, 2001 рік. Дуже-дуже багато молоді, які мають невуси, ну, таких великих розмірів будемо. І обширний, і в великому кількості. От. І навіть було таке, що ми знаходили кілька онкопатологій. Укласти договір зі Збройними силами України можна від 3 місяців до півроку. Контрактникам обіцяють 7 тисяч гривень заробітної плати, за досвід та знання ще більше. Місце служби військові обиратимуть самі. Насильно нікуди нікого не відправлятимуть, запевняють військові комісари. Якщо військовослужбовці приймають участь в антитерористичній операції на сході нашої держави, на першій лінії оборони, також вони отримують додаткову грошову винагороду в розмірі 10 тисяч гривень. Якщо військовослужбовці приймають участь на другій лінії оборони, вони отримують додаткове грошове забезпечення в розмірі 4,5 тисячі гривень до основного грошового забезпечення. Пропонують контракт і строковикам. Окрім іншого, заманюють тим, що армієць житиме вдома, а не в казармі, а на військову службу ходитиме як на роботу. Втім, не всі призовники в цьому обізнані. Перший раз від вас чую. Що, серйозно? Так. Чув про контрактну службу. Дізнаватися буду трошки пізніше. Бажання маю. Повністю на службу на контрактній основі Збройні сили України планують перейти до 2020 року. В таку армію хочуть набрати 250 тисяч українців. І це за нормами мирного часу.
Вінницькі зливові каналізації пройшли тестування талим снігом. З настанням плюсових температур вінничани не відчули жодних незручностей із надлишком води на дорогах та тротуарах. Все завдяки тому, що восени комунальники провели профілактичну роботу, відремонтували решітки зливових каналізацій та прочистили проблемні ділянки. Наразі відповідні служби контролюють, аби вода встигала сходити у колодязі та не було підтоплень. Весняна розчистка зливових каналізацій розпочнеться за кілька тижнів. При цьому застосують і нову машину, яку придбали минулоріч. Поки використовувати її не дозволяє температурний режим. Вінничан вчитимуть китайській мові. У технічному університеті планують відкрити інститут Конфуція. За пропозицією технологічного університету Північно-Західного Китаю. ВНТУ обрали не випадково, адже вже другий рік поспіль тут працює центр вивчення цієї іноземної. Наразі узгоджено усі деталі щодо відкриття. На кшталт кількість працівників, розмір необхідного фінансового сприяння, місце розташування закладу. Зазначимо, інститут Конфуція – це освітня організація з поширення китайської мови та культури. У світі більше 320 його відділень. 5 з них діє в Україні. У Національний реєстр досягнень Книгу рекордів України потрапили вінницькі лікарі. За кількість перевиданих медичних довідників під назвою «Сучасні кваліфікації та стандарти лікування захворювань внутрішніх органів». Їх було 23. Перша книга вийшла друком у 99-му році, і тоді в ній описувалось лише 10 захворювань. В останньому ж примірнику більше сотні хвороб та методи їх лікування. Розрахований посібник на сімейних лікарів та терапевтів. Усі автори, а їх 24, отримали дипломи, а їх імена занесені до Книги рекордів України. Фотоальбом із світлинами українських хат, побудованих у 18 та 19 століттях, презентує народний художник України Володимир Козюк. Альманах «Хата під стріхою. Останній штрих минулого тисячоліття» – результат 20-річної праці митця. Він закадрував 450 стародавніх будівель, однак до видання увійшли лише сотня світлин, адже решта виявилися у напівзруйнованому стані. Найстаріша хата, яку вдалося знайти, побудована на початку 18 століття. Найбільша мала кухню і 5 кімнат, але 90% помешкань були однокімнатними. Фотоальбом Володимира Козюка номіновано на рекорд України. Його офіційна презентація відбудеться 19 березня о 15 годині у Плеяді. Вхід вільний. Тоді, коли є мрія та надія, але відсутність грошей убивають шанс на їхнє втілення. Щоб навчитися говорити та мати можливість чути, трирічній Анастасії потрібно майже 850 тисяч гривень. За них у Києві лікарі могли б зробити Насті спеціальну операцію. Та за півтора роки батьки дівчинки зібрали лише третину цієї суми. І поки решти грошей не вистачає, час, коли операція найбільш ефективна, безжально спливає. Ця маленька дівчинка Анастасія Купцова, як і вся малеча її віку, вона обожнює іграшки, ігри та книжки. Каже, мавпа. Мам. Ам-ам. А-ам. Банан. Банан. Дай. Правильно, молодець. Настя хоче все знати, вчить літери та цифри, та з-поміж усіх можливих ігор завжди обирає спілкування з дітьми. Але вони її не розуміють, вона не може їм розказати, що ми ходили в гості. Вони собі грають, вони собі взяли ігрушки, там щось придумують, якісь казочки складають, а вона що, вона не знає як і що. Це їм не дуже цікаво, знає. А все тому, що Настя майже нічого не чує. Діагноз лікарів – зниження слуху 5-го ступеня, а це практично глухота. Виявили хворобу більше 2 років тому, тоді дівчинці не виповнилося і року. Весь цей час вона носить слуховий апарат, а батьки мріють про операцію, яка може зробити Настю чуючою. Хочемо, щоб вона чула, щоб вона сама все. І навіть тяжко подумати, якщо ти йдеш по дорозі, іде машина, і ти не чуєш, і хто його знає, яке може бути, то теж не хочемо такого. Да? Хочемо, щоб чула. Операцію по вживленню кохлеарного імпланту, яка потрібна Насті, роблять у Києві. Та ось уже 2 роки дівчинка чекає на свою безкоштовну чергу. Дуже довго просувається. Ми були 239, зараз вже 115 якось так. Та не знаємо, як цього року, чи будуть робити операції, чи не будуть, і скільки ще чекати. Поза чергою ціна питання – 844 тисячі гривень, і знайти їх потрібно вже сьогодні. Адже чим раніше зроблять операцію і встановлять Насті імплант, тим більше шансів, що вона говоритиме. Це пристрій, який дозволяє замінити ушкоджені волоскові клітини, рецепторні клітини в органах слуху, на штучні. Чутність 100%, звук буде наближений того, що ми якби звикли сприймати вухом і в класичному розумінні поняття звук, він буде наближений, але
Період реабілітації, адаптації, заняття сурдопедагогом дозволить сприймати повноцінну згоду. Більше півтора року збираємо кошти, але не назбирали навіть третини необхідної суми. Сума такого імпланту – 844 тисячі гривень. Там зараз є трошки більше 250 тисяч гривень. Тому, звичайно, просимо всіх долучитись, тому що без цього імпланту дитина не зможе ні говорити нормально, ні розвиватись. Вона має шанс, але немає грошей. Оце саме гірше. У Вінниці понад 50 діток, яким було зроблено подібні операції. Всі вони вчаться у звичайних школах чи садочках і говорять, і чують. У Вінниці втретє відбувся конкурс «Благодійна Вінниччина». Це регіональний фінальний етап національного конкурсу серед благодійників України. Роботу доброчинців відзначили своєрідними оскарами у формі янголів, прикрашених бурштином. 11 оскарів добра вручили місцевим громадським діячам та волонтерам, які відзначилися протягом минулого року. На регіональному етапі конкурс не завершується. Попереду фінал у благодійній Україні, де вінничани мають великі шанси здобути перемогу на національному рівні. Знаєте, ми як світлячки, от ми зі всі зібрались, ми от вийдемо відсюди і підемо далі світити тим світом, тим добром, яке є в нашому серці, тим бажанням допомагати людям. І я дійсно сьогодні благодарен всім вам, що ви робите, за те, що ми разом робимо. Я дуже благодарна цим людям, які дають можливість і дають, і дарять чисту, світлу любов людям, які нуждаються. Бути небайдужими до чужих проблем – ця якість і вирізняє людей з-поміж інших жителів планети, а ще робить цей світ добрішим. Тож я бажаю кожному з нас ніколи не потребувати серйозної сторонньої допомоги. А коли випаде нагода зробити чиєсь життя кращим – не відмовлятися. На цьому ставлю крапку. До зустрічі у наступних постфактумах. Бережіть себе і дорогих серцю людей.